Вже понад тиждень у двох будинках під номерами 3 та 4, що по вулиці Ясній, проходить капітальний ремонт за рахунок коштів місцевого бюджету. Вартість робіт складає понад 148 тисяч гривень. Бригада від комунального підприємства ЖЕК-1 відновлює застарілі покрівлі, які вже віджили своє за 45 років. Після сильних снігопадів, що були в цьому році, покрівлі зовсім вийшли зі строю. Молоді трудівники розпочинають свою роботу о 5 годині ранку, адже потрібно встигнути нарізати шифер, підняти його нагору, збити балки тощо. Ледве встигають перекусити та попити чаю. Замінити покрівлі планують якнайшвидше – за 1,5 місяці. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал Бориспіль.